напередодні Великого Світлого Свята Воскресіння Христова я хотів би і урядовцям, і парламентській більшості нагадати слова із Біблії. Знаю я, що Господь захистить знедолених і вчинить правосуддя для бідних. Псалом 140, вірш 12. Бог бачить усю несправедливість і невдовзі покладе їй край. Книга пророка Екклезіаста. Коли Бог встановить на землі справедливість, люди житимуть у мирі і безпеці. Книга пророка Ісаія 32, 16, 18. Ці слова із Святого Письма як найактуальніші сьогодні для кожного українця. Коли Бог встановить на землі справедливість, люди житимуть у мирі і безпеці. Це те, чого сьогодні не вистачає Україні і кожному українцю – справедливості. Ви вітаєте, шановні колеги, чорнобильців із тим, що вони колись героїчно 33 роки тому захистили Україну і світ від чорнобильського лиха. Але боротьба чорнобильців проти ядерної біди переросла у боротьбу чорнобильців за відновлення соціальної справедливості, за право на достойне медичне забезпечення, за соціальні права, за достойну пенсію, за повагу до людей цих. Чорнобильців згадують тільки двічі на рік. У квітні в річницю Чорнобильської катастрофи і в грудні у день ліквідатора Чорнобильської катастрофи. Сьогодні насправді не свято, а велика трагедія. І парламент мав би вшанувати хвилиною мовчання пам'яті пожежників, і військових, і медиків, і багатьох-багатьох людей з усього колишнього Радянського Союзу, які віддали своє життя в боротьбі із цією бідою. Але найголовніша дяка чорнобильцям – це виконання закону про соціальний захист чорнобильців. 2 роки тому ми зареєстрували законопроект 4442 про відновлення дії соціального закону чорнобильців. 2 роки ми боремося за те, щоб цей закон був прийнятий. І уряд, президент колишній уже, парламентська більшість розказує, що на це грошей немає. На прокурорів, на суддів, на чиновників, на 1,5 мільярда гривень премії для Коболєва, голови «Нафтогазу», який він вивів офшори, гроші є. На те, щоб чорнобильцям дати елементарно на ліки, немає. Навіть чорнобильську лікарню, єдину і унікальну, і ту Міністерство охорони здоров'я закриває. Я хочу ще раз нагадати слова з Біблії. Бог бачить усю несправедливість і невдовзі покладе їй край. Давайте зробимо це разом. Покладемо край несправедливості. Дякую вам.